Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні в нас 24 лютого. День. Хочу показати Петра Ярославовича, день народження. І запам'ятається, мабуть, надовго. Надовго, не дай Бог, останнє день народження, звичайно. І хочу трохи розповісти ситуацію, так як ми живемо 40 кілометрів від кордону з Кримом. В ту сторону 40 кілометрів Крим. Зараз покажу туди, в ту сторону. І там сьогодні були чути зривів. Отакі я за рік, я там себе показував. А це відео буде порівняння якраз. А це я отакі за рік. І ще хочу сказати, вчора було 23-го. Це було моє останнє, як то кажуть, моє відео на Великих Купанях. Це було 23 числа, моє останнє відео, якраз я передивився його, і було що згадати, тому що це був ще мирний час. І ось сьогодні вже минув рік, сьогодні вже у нас 24 лютого, як непроханий, як кажеться, народ перейшов наші, як то кажеться, границі, і напав на Україну. Це було, звичайно, на Херсонщині. Я теж так ходив, знімав відео в теплички. Так як ми вирішили теж тут тепличку зняти, зробити собі. І я зроблю таке відео. Зробимо трошки відео порівняння, як це було. Тому що в той час навіть було чути гул самольотів наді мною, це рік назад. І ще хочу сказати, що в мене сьогодні цей день народження. День народження, то я хотів так сказати, про мирному прошлий рік. Але воно, бачите, мирне не вийшло. А вийшла, як то кажеться, у нас війна. І це ми вже пережили всі разом рік. Дуже багато втрат. Дуже багато втрат і мирного, і воєнних, і розгромлено, розкрадено. Ну, другим не назвеш, як вони нас назвали, вони настоящі дійсності, вони фашисти. Вони є фашисти. Самі настоящі. Тому що, я думав, люди якісь зберуться, та будуть свої, як то говориться, я мати, ніхто там не має. Там країна, коротше, горівки і грабівства, як то кажеться, щоб грабити, воровства по-русски. Більше там нічого такого немає. Бував я в краях їхніх, але це було давно, ще 87-й рік, і бачив життя. Яке там було життя. Ну, а зараз тим більше. І так, річниця, як на нас, як то говориться, напав ворог. Ну, перемога все рівно за Україною, тому що цілий світ, як то кажеться, за Україною, тому що ми праві, ми є вільні народ. І думаю, що все буде добре, але не вернути наших людей. Країна відбудується, буде ще набагато краще. І як то кажеться, відгородимося від клятого ворога. І навіть не хочемо, як то кажуть, знати. Тому що вони на радості. Хоч втрати свої мають, але на радості, що, як вони говорять, б'ють хахлів. Ну, Бог з нами. І, звичайно, ми це обов'язково переможемо. От так я ходив рік назад в своїй теплички, це на Херсонщині. Зараз я хочу поставити отаку тепличку. Надія, що щось роде, якийсь огірок. Чи ще що-небудь. Треба жити.
Треба жити, у нас сім'я велика, і треба жити, виживати. А без роботи сидіти не будеш. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Все, перемога за нами. До побачення. Стрільби. Так як об'явили Україні війну. Вчора хлопці з Запоріжжя, я тут говорив хлопцям вже всім, мене питали, що я посадив в тепличках. Вони в мене готові до накриття, але я їх віддав двом корейцям, братам. Отдав в оренду. В оренду просто вони чути навіть. Чути самоліти вже пішли. Отдав в оренду, хочу трохи розказати про це. Отдав в оренду, вони хотіли виростити тут кавуни. Кавуни і садити. Вчора привезли оцей свій, як то кажуть, все своє, оце. Попривозили, дрова навіть там привезли, фура приїхала, розгрузили. Сьогодні мали накривати, але вони уїхали, вони з Запоріжжя самі. Уїхали до сім'ї. Це все мені оставили, бачите. Навіть нічого не сказали. Не сказали, не підійшли, хоч вони живуть от там недалеко, сусідні сусідки. А чути, самоліти вже пішли. А які, що, до чого не чути. Ілі ракети, ілі самоліти, це не чути. Просто таку ситуацію. Бачите, підони привезли, печки привезли, вони на розсаду кавуна. Взяли землі тут, думали, хай зайнувати це все, як, ну, як кавуна, що поїла Україна і не тільки. Був вчора, прийняла рада надзвичайний, а сьогодні об'явив президент наш воєнний стан. Що буде далі? Спокій поки. Поки спокій. А там будемо дивитися. Може, світова спільнота урозуміть агресора і буде добре. А всім, хто хоче війни, бажано би в голову запустити, як говориться, голуба миру. Війна – це дуже погане. Дуже погане. У нас є внуки. Так як мені 57 років сьогодні, це, як то кажуть, вік такий вже. Але все рівно, ще повний сил, як говориться, ще б жить і жить. Але всяке може бути. От чути, бачите. Нас на заправках дуже багато, як то говориться. Бачу по відео, навіть в Копанях. Мав сьогодні їхати, але які там їздження, які Копані. Як така ситуація. Заправки повністю, великі черги. І не тільки всюди. Хто знав, що воно таке буде. Бачите, надіялися, як говорили, брат. Надія була, що нічого не буде, хоч посіяна і радиска в мене, і, ну і все, і не тільки в мене, в людей все. І не знаємо, що далі. А чути звуки добре. Це 40 кілометрів від границі. Це Каланчатський район, Новокиївка. Бачите? Але спокійні, люди в селі спокійні. Ну куди старим діватися? Ну, може мобілізація піде, може молодежі заберуть. Якщо ще щось получиться, якщо не... Тут буквально 40 кілометрів, це за пару годин, та й нема ні села, ні нічого. Це таке для відео. Ну, думаю, буде все краще. Надіємося, бо з цілої ночі ми ще не спимо. Бо почали якраз бабахкать, як то говориться. Ну, а ми повставали та думаємо, що таке. І оставати. Чути добре. В сторону Криму. Чути. А що воно там, не знаю. Дані є. От, добре чути в Криму. Дані є, навіть ближче туди до Криму, в мене підписчиця, я її меседжер писав, казала теж, що чути взриви десь недалеко, мабуть, б'ють по воєнних цілях наших хлопців. Хлопці, тримайтесь, народ з вами, думаю, буде все добре. Думаю, но де ж ті гаранти? Санкції нам то нічого не допоможуть. Життя саме важливе нашої кожної людини.
Я так думаю. Шкода маленьких дітей, які нічого не бачили. Це дуже шкода. І не тільки маленьких, всіх, всіх шкода. І старі хочуть жити. Лякали коронавірусом, уйшло дуже багато. Воно нагрузка і на нервову систему, і на все, бачите. От таке хотів зробити відео, просто відео зробити про сьогоднішні. Ой, погане моє день народження, ну, воно таке. І хлопці, кажу, уїхали в Запоріжжя назад. Ближче до границі, звичайно, але сказали, що там є, передали, що там є сім'ї. А це мали сьогодні вже накривати і сажати просто-напросто, кидати кавун, топити, палити, чути, звуки чути, чути добрі звуки. Зрання було 2-3, а зараз частенькі. Ну, не видно ні взривів тут ближче. Ну, по нашому селі що бить? У нас тут ні воєнних, нічого немає. Просто село. Бідненьке село живе собі. Готувалося до весняних робіт польових. Дехто сіє, дехто садить. Ну, як завжди. Отака ситуація у нас на півдні України. Це Херсонщина. Недалеко, кажу, від від Криму. Всім терпіння, здоров'я і миру. І ще раз кажу, голову, голуба миру тим, хто хоче війни, чути, дуже чути постріли. Це щось буде серйозне, може думаю, а може ляжеться, так як нас заспокоюють. Тримаємося, все буде, думаю, добре. До побачення. Буде щось поганіше, ілі цей покажу, розкажу.